Рівному відбулося перше засідання комісії з питань ремонту ліфтів у багатоквартирних житлових будинках. Нагадаємо, цьогоріч з міського бюджету на програму співфінансування ремонту ліфтів виділили 10 мільйонів гривень, оскільки більше ніж половина з них знаходиться у неналежному стані, і проблему потрібно вирішувати негайно. Як зазначає голова постійної комісії, станом на сьогоднішній день голови ОСББ та управляючі компанії вже подали 27 заявок на участь у цій програмі. Це питання, яке у нас фактично рік не працювало внаслідок російської агресії. А питання ліфтів в Рівному стоїть гостро, оскільки їхня зупинка призводить до того, що мало мобільні групи людей, чи банально навіть люди, які живуть на вищих поверхах, мають таку незручність, як добирання до себе додому після роботи, чи навіть зранку вибратися з будинку з 9 чи 14 поверху, зрозуміло, що є вкрай важко. Тому робота даної групи якраз покладена на ту групу обов'язок привести ліфти в належний стан. Виділена сума не дозволяє відремонтувати усі ліфти міста зразу, відтак члени комісії повинні визначити ті, які приводитимуться до ладу в першу чергу. Для цього попередньо були створені спеціальні критерії відбору. Це термін експлуатації ліфтів, дата проведення попереднього капітального ремонту ліфтів, кількість поверхів житлових будинків, де планується проведення капітальний ремонт чи заміна ліфтів, кількість квартир в під'їздах, де планується капітальний ремонт чи заміна ліфтів, і наявність мешканців, які належать до маломобільних груп населення в під'їзді, де планується капітальний ремонт ліфтів, та наявність коштів на рахунку громадян на проведення даних робіт. Однак у ході першого ж засідання члени комісії вирішили, що перелік критеріїв потрібно розширити. Як на мене, ще один з критеріїв, мав би бути, як на мене, тут можна було б дописати його, це все-таки життя ж не почалося, не закінчилось в 2020 році. До цього так само було життя. Тобто я бачу тут навіть по будинкам, що деякі будинки досить активно використовували кошти нашої міської громади, да? А деякі я бачу, що вперше йдуть. Тому, як на мене, треба так само було б розуміти до цих всіх критеріїв, додати ще критерії використання коштів міської ради в попередні роки. Також члени комісії обговорили й те, яку загальну кількість ліфтів можна буде відремонтувати за цю суму. Знаю, що виділено на цю програму в бюджеті 10 мільйонів гривень. Як ми знатимемо, скільки ми можемо відібрати, не маючи порядку цифр? У відповідь на це голова комісії зазначив, що подаючи заявки, голови ОСББ та управлінські компанії за наявності повинні надавати документацію з розрахунком хоча б приблизної вартості ремонту, адже це одночасно полегшить процедуру відбору і допоможе визначити, яку кількість ліфтів можна буде відремонтувати. Для нас станом на сьогодні будь-який документ, який вже є пропрацьований, який нам показує якийсь порядок цифр, це значно облегшує ступінь вибору особи для того, щоб вона прийняла участь в цьому році у покращенні свого ліфту, чи його ремонту, чи його заміни. За словами Руслана Гудими, усі подані пропозиції та зауваження членів комісії будуть опрацьовані до наступного засідання. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.